вашу організацію левітну, яка називається «Меморіал», до всіх розкопів? Чи, може, були якісь запроси людей, які живуть в нашому регіоні, рідних цих, які тут загинули, близьких, чи, може, це з вашої власної ініціативи? Будь ласка, розкажіть. Ну, по-перше, це була ініціатива членів «Меморіалу», які знали про це, які розказали нам. Меморіал для цього і створюється, щоб цю роботу робити наш Славко Малкович. Він ще коли лежав з Ушаковим, з бувшим котом звідси, він розказував, тут бандерівців нищив, зацікавився цим. Почав цікавитись, люди почали розказувати свідки трошки, дещо знали. Ми знали фактично за 3 кірниці. І от у нас було бажання приїхати, розкопати ці 3 кірниці, повиймати людей, віддати їм належне, поховати їх по-християнськи. Це одне завдання. Друге завдання було, щоб показати людям, відкрити правду, як воно було, як воно робилося. Щоб люди знали, хто такі комуністи і як вони нас визволяли. Таке у нас було задумка така. А скажіть, будьте добрі, ви зав'язали контакти із тими людьми, які тут живуть в цьому регіоні, яких тут рідні, чи близькі, чи знайомі поховані, закатовані, чи загинули у боях, будучи членами УПА. Ви з ними спілкувалися, ви з ними знаходили зв'язки якісь, вони вам дещо підказували, якісь матеріали вам давали? Протягом всіх розкопок кожен день, з першого дня у нас було дуже багато людей, купа свідчень, у нас цілі зошити списані. Люди приходили, ділилися своєю біллю, своїм горем, розказували, показували. У нас дуже багато свідчень є. Ясно. А як ви вважаєте, вже, мабуть, ви всі вичерпали можливості зібрати матеріали, чи ще, може, всі люди, які з вами не спілкувалися, ви про них не знаєте, і ви зараз поставили свій на мету ще знайти тих людей? Ну так, ми шукали і будемо шукати, ми і об'яви даємо, і тут на дошці постійно написано, всі, хто що знає, просимо звертатись, підходити, самі будемо шукати. Ну, може, колись прийде такий час, що бувші стрибки щось змушені будуть розказувати, можливо, колись дійде до цього. Хто ще є живий? Це їх дуже багато. Ось висить список, от сьогодні повішали. Всіх, хто тут бував, є повністю списки, ми всіх знаємо. Тих усіх котів, які були? Повністю, ось висить список, там щось, от цей довгий отакий, там коло 40 чоловік написано, якщо не більше. Велика грандіозна робота пророблена. То я щиро дякую вам за розповідь. Оце ця кірниця, з якої починалися розкопки фактично. От. Тут ми знайшли 4 черепа. Кісток, правда, більше, як на 4 чоловіка, але вони вибухами рвали. Десь так на глибині коло 2 метрів попалися перші кості. І воно тут, як вони робили, видно було, що вони, як людей кидали живих, то вони потім кидали гранати і людей рвало на шматки, тому що кості верхні, які були, вони були притиснуті до країв кірниці. Видно, що вся вибухова енергія силою їх розтиснуло. А вже потім знизу, де кісток, мабуть, було більше, вже так більш-менш і посередині попадалися. Потім тут був знайдений дуже цікавий камінчик. От дуже його, я думаю, можна його зняти. Коли ми цей камінь знайшли, ми вже відразу нам було зрозуміло, що тут вже щось буде. Бачите, він спеціально так оброблений, з гачком з таким. Ось. Потім пішли кісточки, потім відразу сам Бог послав, бо людей відпали всілякі сумніви. Було знайдено перстень, той з тризубом, там в газеті про нього писали. З тризубом, ініціали і 48 рік. Срібний такий гуцульської роботи, орнаментований перстень. Потім йшов, це десь так 3 черепи, там купу кісток ми дістали. Потім пішов шар, такий як спресований. Це з нижньої жінки. З допомогою цього кільця, дротів, і тут ще десь, я не знаю, тут мабуть вже забрали ремінь такий, повністю знизу що вона так була зв'язана. Що, давай питання. Ви вже трохи спізнилися. То вже забрали. Там знизу цікава була. На самому низу Криниці цікава жінка була. Там рештки її, донька впізнала, то її мама. То там і рештки вбрання лишилися гуцульського. Ну, багато там таке характерно. То вона вже, мабуть, десь в Турунді лежить. То на тій жінці були деякі предмети такі, по яких дочка її впізнала? Так, рештки взуття, там чоботів тих гуцульських, потім петики, сердак гуцульських. А де це на самому розкопі? Але то там, я не знаю, що від вже підтягнеш. Від забрали, вже зняв. Забрали, що це вже не розуміло. То нижня жінка. Це розгляд не входить. Нижня жінка, оця, що ми про неї розказували, вона була захована десь під отаким шаром, от як це. То такий шар був десь з кілометра, спресований. Оце все, що розсипано, то це ми вже кілками як розбивали, приходили, то це вже відгортали. А так воно було таке суцільне. То видно, що вони десь як краївці десь взяли, напевно, якийсь там арсенал, відзвітувалися, привезли, треба було кудись діти, не скинули кірлицю і це все підірвали. Ці всі набої, тут було ще безліч мін, розумієте, воно все спеклося в такий шар. Зацементували цю кірницю, і завдяки цьому ота нижня жінка так збереглася, що туди навіть доступу кисню не було. Так, вона як герметично закупорилась там. І дуже чудово збереглась. То вона лежала, я коли до неї докопався, то вона так, тіло у неї лежало попри одну стіну, руки в неї були прив'язані ременем, моцно притиснуті до тіла, а ноги от за допомогою того кільця і тих дротів були сплутані окремо. І теж її, напевно, як розірвало, то голова в неї була відірвана, лежала під протилежною стіною кірниці, а тулуб лежав під другою стіною. От те, що ми знайшли в першій кірниці. А потім вже розкопки почали. Потім пішли туди під берег шукати другу кірницю. Ти почали шукати другу кірницю, а знайшли там ще коло щось 26 чи скільки. Поховано так, що 26 чоловік. Просто в землі, там колись шанці були ще мадярські, вони ці шанці складали і загорнули. Аж потім знайшли кірницю. В ній теж знайдено було 2 чоловіка і також міни, гранати там були. Вони всюди переважно, де вони ховали людей, вони собі для остроги складали міни, гранати, щоб хтось як сунеться туди. Щоб вже підірватися і щоб всі не замислили. Так. Скільки чоловік знайшли? Де? У всіх скільки знайшли? Загалом, якщо рахувати по так як експорт рахує, то 64 черепи. Ну так як ми рахуємо, то є щось 73 чоловіка, тому що багато було знайдено. Там під берегом, наприклад, знайшли одні ноги. Потім в ямі були, знайшли ноги разом з тазом, кусок хребта і далі якби циркулярку відрізав. Нема. Таких було 2. Потім там ще спалений був один, що ми лише рештки його в попелі знайшли, розумієте? Так виходить, по нашим рахункам, 73 чоловіка. А свідчень є набагато більше, але ми, мабуть, не знайшли. Ще одну кірницю ми ніяк не годні знайти, що казали, що вона там дійсно. Півницю знайшли, кірницю знайшли. В півниці були люди, а кірницю знайти не годні. Не знаємо. Багато. Свідчення є більше, як на 300 чоловік. А знайдено 73. Та все, мабуть, і логічно через те, що років багато прийшло з того часу. Від 44-го року до 50-го, то Бачите, тут є ще свідчення, люди розказують. У них ще тут була такса, за приділену таксу грошима і горілкою. Вночі люди викуповували ще деякі тіла, розумієте? Викрадали, як вони отут лежали, день-два, що їх уже пси гризли. Отакі отут, в цьому скверику, де ще недавно святкували День пісні на кістках, розумієте, комуністи. То тут же колись люди пам'ятають, що розказували, що пси розтягували, тіла лежали. Мабуть, хтось вночі потім і викрадав їх. Якусь частину, можливо, і викрали. Та й поховали. Куди? Черник такий, оцей хлопак, він лежав в долині, в цій другій керниці на самому споді. Там було багато води, і він отак в воді як пролежав, розумієте, то так його кость, якось вся вода аж вибілила. То цей череп бідолашний десь 5 суток, воно в ванні як лежали кості, і 5 суток не могли просохнути. Це текла і стекла з них вода. Ми його покладемо докупи, там він є. Там ще дуже цікаво було би, варто одну керницю показати. Дитячому садку, ну, по ідеї, може, що керниця, керниця, але там, тут ще цікавий такий злочин їхній є, в дитячому садку керниця, ну, туди може не дуже доцільно йти, керниця така сама, як ця. Там характерно, що вони на цю керницю, ці кадебісти, у них там було дві керниці, то з одної вони воду собі брали, а на другу керницю вони поклали туди виходок на керницю і ходили собі в керницю в виходок. Яма файна, глибока, що їм ще треба. І там дуже багато фляшок було з-під горілки, ну, сміття, ну, то, що вже перегнило, то перегнило. І що характерно, що там підтвердилися свідчення про те, як вони, привівши якусь молоду жінку чи дівчину, першим чином, навіть не питаючи фамілії, гвалтували. А потім вже починали катувати, пальці в двері затискати. І як доказ цього, я особисто своїми руками десь коло 5 презервативів тільки цілих витягнув з тої керниці, і там ще багато було рваних, розумієте? Чого в приміщенні КДБ, то в туалеті мають бути презервативи, для чого вони їм потрібні. Це вже є якесь підтвердження. Ці презервативи у нас є, навіть зараз при бажанні їх можна знайти і показати. Місько, де ті презервативи? Ну, принесли. Там ще два лишилися, то ми їх відклали на згадку, бо тут всі були, як село світу, Канада, Торонто, вони всі. То було цікаво сфотографувати той доказ. Що фотографує? Я не тебе був. Ну що, Місько, чи ти боїшся в руки взяти? Ну вже за 50 років давно перегнило. Ну, це два з них таких, це вже такий вже використаний фактично, це ще такий більш-менш, розумієте, ціліші. От таких презервативів я щось, так, щось було штук 5. Тоді вони були між тими? У керниці. В керниці, там на території дитячого садка керниця. Вони виходок поклали на керницю, розумієте, ходили в керницю к виходу. Я там вам показувала, там де та керниця на території садка. Ну і взагалі, я що хочу зауважити, що на мою думку, тут такі злочини, розумієте, відкрились, що я навіть не чув, щоб десь такі були. Зауважити, що 4 керниці тільки тих, що ми знайшли, з людьми, з цим всім. Ви розумієте, до якого стану треба дійти? Керниця – символ життя, а вони той символ життя, розумієте, зробили з того могильник. Та ще й виходок з того зробили. Безліч, тут є хребти, в які були забито цвяхи, що хребет наскрізь цвяхами пробитий, черепи, що в очах цвяхи були, кості поломлені, потрощені. То ми вже навіть могли по черепам оприділити, чи ця людина десь привезена з операції мертва, чи вона була тут жива в підвалах і її тут добили. Чи тут закатована. Так, тому що тут було теж свідчення, і воно в якійсь мірі підтверджується, що людей була велика довбня, і людей просто, вони не будуть в центрі Яблунова стріляти. Вони просто брали довбню, тракали по голові, розумієте, і добивали людину. От видно і переважно, що чиї черепи цілі, чиї черепи сюди, то цих або як цей, що живцем в керницю кидали, або як цей, що тут є дірки, розумієте, від пострілів, а які вже були черепи потрощені, отакі, то це вже було зрозуміло, чого і від чого вони потрощені, розумієте? Там і опалені, я бачу. Людей. Це від свічок, можливо. Тут в керниці є ця вкочна, де третій корпус горішний. Там мав би бути Ковалівський щукор, може, цей посил у цій керниці, а там керниця не рушена, не відкопана. А її не знайшли. Там, коло Поплавську, то ще одна. Нам ніхто не показав. Тепер, коли я боячка питав, Ромка, я питав твого першого брата, він каже, гошта на півниці, черниці каже, засипана. У Шнайдера каже, а хто її знайде? Там на подвір'ї, на території, у цім садку. У допоміжній школі. Ну і ці ще дві черниці. І ця трета, тут де Петра треба взяти Котлярська з Ковалівки, щоб Паланюк доказував, тут де Василь Котлярський жив і Тіліндір, цей богаче, цей кушнєр. Тут на межі керниці. Було б доцільно, якби був наш Богдан, показати вам хоч частково. Тут дуже багато доказів, хто тут вбитий і хто вбивав, розумієте? Бо тут комуністи, ні, ну свідки-свідками, але комуністи зараз починають такі провокації, ніби до такої дурниці домовляються, що ніби це навіть бандерівці вбивали, розумієте? Це гарнізон стояв в Яблунові, ніхто ніколи, гарнізон цей ні разу захоплений не був. Це бандерівцям треба було десь когось вбити і привезти під самі стіни КДБ і під самими стінами на подвір'ї в них ховати. А ті всі і виходить, і скільки, 7 перстенів є. Пряжки гуцульські, розумієте, перстені всі гуцульські, оздоблені інкрустаціями гуцульськими, з підписами, з ініціалами, скільки рідних впізнало такі своїх, от керниці, от бачите, трунви запаковані, це все люди впізнали от своїх, от цих 4 маленьких, оця 5, розумієте, оця от уже лежать, бачите, з хрестиком, це все рідні своїх впізнали і принесли для них трунви, по зубам, по перстеням, розумієте, по коронкам. А там ті кораллі на шиї були. На шиї то ця дівчина, що була космача. Дівчина і хлопець. Я читав у Львові, що якісь хлопець і дівчина були дротами зв'язані. То вони десь там, так? Але розказував мені, коли той чоловік, ну я прізвища його не запам'ятала, що він був малим хлопцем. І дуже інтересно було на подвір'ю КГБ, тут були козулі якісь і олень маленький, і цапок маленький. І їм було все цікаво, бо той цапок був дуже войовничий. Вони перекладали остру воду, бо паркан був високий, лізли до гори і дивилися. То там все той якийсь кагебіст синьоокий відганяв, вони його боялися. Ну все, вони таки лізли дивитися. То каже, що він бачив, він каже, клянеться, я бачив, як трупи палили. То певно, де та півниця є, бо там попелу дуже багато було. Що він бачив, як трупи палили, і солому їх обкладали, і там накидали, і спалювали. Ну і такі є свідчення людей, такі зустрічалися, що люди казали, що коли йшли в четвер на базар, то чули, тут смирід, дуже такий неприємний запах, з подвір'я йшов. А це вже чоловік підказав, я ще не вірила цьому чоловіку, думаю, він був хлопцем, він щось фантазує. Але коли ми пішли, коли то там того тижня на тамто подвір'я допоміжної школи, і там сусід, я ще запитаю його прізвище, щоб записати. Питаюся, ну ви тут близько були, ви бачили, тут були на подвір'ю козулі та й цапок, як і той розказує. Він каже, були, але потім паркан завалили і вони повтікали. Значить, що це свідчення цього хлопця справедливе є. Так, що палили, що вони палили їх. Свідчення було за ту вапнякову яму. Ми знайшли в одному місці вапнякову яму. Якщо там були міни в цій вапняковій ямі, то значить там були б і люди. Але вапно з'їло тонами. За 40 років, то за 2-3 роки в вапні нічого не лишається, там 40 років. І було свідчення, якщо чоловік розказував, що бачив своїми очима, там жінка вродила, дитину була, і що цю дитину вивели їх на двір. І каже, і просто так, каже, от як я тут сидів, оця камера, ото так, каже, так трохи отак вбік. Вона каже, я не бачу, чи то керниця туди, чи яма якась, і каже, просто у неї на очах забрали цю дитину і кинули в ту яму. І ми почали в тому напрямку шукати, але нічого не знайшли, але знайшли вапнякову яму, розумієте. вапнякову яму, і купа вапна, і міни там були, велика така, довга була міна. Чого там та міна мала би робити? Та знаєте, у цьому... На то, щоб не був доказ, аби не йшли. То у стрію там, на території тюрми, там, значить, також була велика вапняна яма, і там людей підвішували і били в тюрмі, а потім у ту яму кидали і там топили. І там деякі люди чудом врятувалися, і вони зараз розказують і показують це все. Ну, очевидно, але в вапні нічого не лишилося. Ось ви знаєте, я не знаю подробиць. Ні, нічого не лишиться. Я не знаю подробиць, бо я вам скажу про цю підробницю, селі люди ще розказують, то навіть вапно як засипали, то ще навіть якогось кота здохло, чи кого як шукали, то кидали туди в то вапно, казали, що ще вапно краще буде. І кажуть, що за 2 роки з того кота навіть сліду не лишається, з тої здохлятини, розумієте? Так само от вони тих людей, мабуть, якусь частину кинули туди. Вапно таке білесеньке, таке, що не знаю, передати. А я був коло Стрия, сюди в сторону моря. Я один с моим мальчиком. у цім підвалі? Тут не знайшли нічого, бо там пішли далі міни туди. І боїмося. Приїхали сапери, ми сказали, аби це. Аби вони забрали міни, то вони сказали, що ви вибирайте і нам дасте. Ну а тут хто піде в міни? Я сі бою давати, що в міни робити. Не дай Бог зірвися ти. Не дай Бог. Так. Як вони ходили сюди, прийшли з таким міношукачем, шукали, що бере вона 40 сантиметрів. Яка воно у вас є бомбошукач? Ну, не для цього. Він каже так. Прийшов якийсь капітан і каже, що наше діло зірвати, а ваше діло копати. Їм дати її? Так. Ну що? Що тут нам зробити? Цеглу, камінням, такого. А відтак пішов цей попіл, тут що є, жужик. І після цього жужу, коли це все вибирали, тут були презервативи, папери всі. Вияснилося, що це був туалет. Прийшов чоловік і казав, що тут був туалет поставлений на цьому місці. Вони з кінниці навіть туалет робили. Ще такого в світі ніде не мало би з кінниці туалет робити. І навіть було ці кришки. Ремінь, широкого ремені. Махнувся та ножик, МТ, а в другий бік як перевернути, три. І це прийшла жінка того, що пізнала. Вона думала, що він убитий, та й то, що це, що десь ходить, що пропав безвісти. А вказується, що ремінь його тут, раз ремінь його тут, то й він був в кінець. А в кінець або закопаний, ніхто не знає. В будинку знаходилося КГБ, а тепер, після війни, то поміщали дітей. І в цих підвалах, де людей розстрілювали, де є камера смерті, де пекли людей, то знаходилися всі продукти дітей. Ну і видно по стінах від куль, знаки є, тут все видно. Гакетці, де людей підвішували, ще там є та, де пекли. По розказах свідків, то ці керниці була закидана трупами, що там є. А відтак тут один розказував, що відчищувало два чоловіка цю керницю, трупи коли відчищували. І після того, коли вони відчистили цю керницю, то їх теж розстріляли. І з цієї керниці діти пили воду. Якщо багато кілька є, можна подумати, що якщо у нас кілька є ще живих цих, що тут вироб'є, і знали, що тут всі знаходили, і тепер дітей виховували. Я не знаю, що родичі думають про це, як пускають діти в таке приміщення. Говорять так, що це була камера смерті. Тут знаходилась піч, але вона менша. Тепер вже приходив цей свідок, який тут бачив. То він розказує, що вона була багато нижча. І тут були такі два дерев'яні довгі сволоки. Ну, бервина. І коли він зайшов, то тут якраз пекли чоловіка і показували йому, що як він не скаже нічого, то буде таке з ним. Це свідок так говорив, що що знаю, то й кажу. Якщо так подивитися, то давно запечена кров. Точно знати не гоніше. А ці діри всі, то свідчать про це, що це кулі. Тут навіть немає, що навіть тратів, нічого.